Дякую, пане голово. Добре, що є два заступника міністра охорони здоров'я. Ми говоримо про необхідність лікування за кордоном, закупівлю обладнання, але ще такий аспект. Я два роки підряд ініціював, дякую, колеги підтримували по комітету, і ми 200 мільйонів гривень закладали на закупівлю наших мамографів, наших УЗІ-апаратів, які ще в Україні виробляються. І що відбувалося? Перший раз фактично фармацевтична мафія, це все і та, яка займається постачанням обладнання, заблокувала, тому що вигідніше купити те саме за кордоном, втричі дорожче, і там круни прийде перевіряти, тому що гроші пішли там представникам, не буду називати цих міжнародних компаній. Другий раз минулого року, пам'ятаєте, коли ми всі екстрено збиралися і з цієї програми перекидали гроші теж на лікування за кордоном. Що під цього відбувається? Через те, що ми не боремося на ранній стадії, от, з діагностикою раку, у нас 7,5 тисяч осіб в середньому гине в рік. З них десь 100 чоловіків, 7400 – це жінки. І потім ми робимо героїчні там потуги, відправляємо лікуватися за кордон. Чому в цьому проєкті бюджету Міністерство охорони здоров'я не подало ці кошти от, на придбання такої техніки і обладнання її по всій Україні? Це набагато дешевше, ніж потім лікувати. Друге питання, чи ви подасте це під час змін? Я прошу, щоб ми в своїх рекомендаціях до першого читання, щоб ми врахували, що ця програма необхідна. Ось це таке до вас ключове запитання. Саме по мамографії, скажіть, будь ласка, яка ситуація? На ваше питання така, що безумовно ви правильно зазначили, що дуже важливо ранні виявлення, ранні скриті онкологічні захворювання, зокрема, рак молочних залози, що забезпечується протективно фіксованою позитивною мамографією. Однак наша позиція на сьогоднішній день полягає в тому, що умови обмеженого бюджету. Ми вважаємо, що такі апарати для позитивної мамографи являються тими, яким здатна дозволити місцеве обладнання до лікарні. Це є звичайне медичне обладнання, але є лікарство. Є такими, які треба замовити через міжнародні організації. Тому, якщо нам вдалося знайти 200 мільйонів додаткових цього року, що не сталося, я б краще би їх інвестував в програму трансплантації або в програму лікування за кордоном, бо це реально більше пріоритетів на сьогоднішній день. Павло, ви подавали Так то тоді що говорить про обмежений бюджет? Бюджет означає Кабінет міністрів, коли він його голосує. А Міністерство охорони здоров'я має подати, що їм потрібно. От в такому режимі. А потім у нас приходить, що відбувається. Голосують всі міністри на засідання Кабінету міністрів, потім приходять на нас комітет і кажуть, а можна додати ще сюди, чи на освіту, чи на медицину, чи на військо. Ми кажемо, а ви голосували на засіданні уряду? Голосували. Це ні в чому дискусія.